хробаки, смажене морозиво та равлики. У Луцькому замку відбувся фестиваль їжі. Він зібрав у старому місті близько 40 учасників з різних регіонів України. Це вже 8-й Луцьк Фудфест. Традиційно у стінах замку пригощали м'ясом, морепродуктами, солодощами, випічкою та алкогольними напоями. Хоча були й екзотичніші продукти. Це лічинки чорного жука, зоофобус називається. Чистий білок. Все. Головне, якщо їсти, бігом жувати живого, та й все. Хтось фекає, хтось бекає. А я такий, що і за другим разом приходять, теж їдять. Скуштувати живого хробака можна було безкоштовно, а от за порцію смажених просили 50 гривень. За одного вареного равлика потрібно було викласти з кишені 25 гривень. У гостей міста враження про фестиваль різні. Перший раз, 1000 кілометрів, ну не жаліємо. Дуже красиво, люди добрі, відзивчиві, красиві, супер. Хоч приїжджай. Я думаю, що це не місце, фестиваль їди для цього замку. Я думаю, що більш автентично і більш цікаво було на території замку проводити якісь там, може, фестивалі історичної реконструкції, фестивалі якось, більш дитячі фестивалі. Можливо, там, ну, фестиваль їди, можливо, там на підходах до замку, ну, було б більш цікавіше, тобто цей. Бо, ну, воно трошки псує саму атмосферу. Організатори фестивалю запевняють, вся їжа тут безпечна, мовляв, продукти зберігають у холодильниках та морозильних камерах, а на прилавках вони надовго не затримуються. Протягом 2 днів фестивалю за учасниками спостерігали ревізори від оргкомітету. Вони перевіряли, як страви готують та як зберігають. Частина учасників – це наші місцеві, от друга половина учасників – це ті, хто приїхали до нас в гості. Ну, саме такої філософії ми стараємося притримуватись для того, щоб з однієї сторони ми могли продемонструвати наш місцевий колорит, наш місцевий рівень подачі і організації гастрономічних процесів, і разом з тим для того, щоб запросити людей з інших міст, як популяризувати наше місто. Фестивалі їжі у Луцьку проводять вже 4 роки. Наступний відбудеться у травні 2019-го.